чекали понад 30 років. У Хриплені відкрили новозбудовану школу. На День села мешканці Хриплена отримали довгоочікуваний подарунок – першу чергу загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. Сьогодні у нас великий подарунок Хриплинській громаді, тому що сьогодні ми святкуємо День села, 580 років від першої письмової згадки. І такий подарунок, як відкриття першої черги будівництва, який чекали 32 роки, фактично, це і так само, як і мені, 32 роки, ми чекали відкриття цієї школи. Я мріяв, коли я навчався в цій школі, Хриплинській, ще в старому корпусі, про те, щоб його відкрили. І надіявся. Коли прийшов я на посаду сільського голови, я зрозумів, що це треба зробити і це треба виконати. Тепер місцеві дітлахи навчатимуться у гідних умовах. Очільник обласного центру на відкриття прийшов з подарунками – іконою та сертифікатом на суму 20 тисяч гривень. Спільними зусиллями, завдяки депутатам міської ради, тим, що нам вдалося акумулювати кошти, вдалося відкрити першу чергу Хриплинської школи. Давно село чекало, давно село хотіло цієї школи. Основна проблема старої школи була двозмінне навчання, дуже багато дітей, а це 150 дітей навчалось в місті Івано-Франківську. А нова школа дозволить нам розвантажити в місті школи, ну і відповідно мати сучасну школу в місті Івано-Франківську. Хочу нагадати, що ця школа є першою після 92-го року. Остання школа була 25-та відкрита, тому ми сьогодні тішимося, що в місті Івано-Франківську є нова гарна школа, де будуть навчатися діти з села Хрипли. У Хриплені проживає близько 300 дітей шкільного віку. Чинна школа могла прийняти лише сотню. Решта змушені були їхати на навчання до міських шкіл. Перше за багато років ми відкрили нову школу. Тут навчатимуться дітки з усього села Хриплен, перші 9 класи. І це надзвичайно така радісна подія для всіх нас і для освіти міста Івано-Франківська, зокрема. Тому що загалом мережа в селі Хриплен налічує понад 300 дітей. І ви бачите сучасно обладнані кабінети, класи, найкраще, найновіше наповнення, інтерактивні дошки, кабінети фізики, хімії, біології. Ну просто радіє душа за такий освітній заклад, який ми відкрили в місті Івано-Франківську, зокрема в селі Хриплен. У новій школі передбачено 9 повноцінних класів і спеціалізовані кабінети хімії, фізики та інші. Проектна потужність – 300 учнів. Цього року ми маємо 20 першачків. Діти починають йти до школи, бо повірили, що влада дотримає слово, яке дано було, що школа буде збудована. Тому що в наші діючі приміщення не вміщувало такій кількості дітей, які є в селі. І завдяки тому, що Руслан Романович пообіцяв за свою кадецію здати цю школу, він це слово дотримав, і батьки, люди в селі повірили, і ми маємо більшу кількість дітей. Волейбольні та баскетбольні м'ячі, а також 20 світловідбивальних жилетів, щоб учні було помітно у темну пору доби, подарували Хриплинській школі від Департаменту освіти та науки Івано-Франківська. А від Івано-Франківської ОДА заклад отримав комп'ютерне обладнання для класу інформатики.